В Національному ботанічному саду у Вашингтоні розквітла так звана трупна квітка. Наукова назва рослини – Титан арум або Аморфофалус титанічний. Її батьківщина – індонезійський острів Суматра. Своє ж прізвисько вона отримала через специфічний аромат. Під час цвітіння він нагадує запах плоті, що не є. Пояснюють це просто. Квітку опилюють не бджоли, а мухи. І привабити їх можна саме таким ароматом. Попри запах, подивитися на рідкісну духмяну квітку в ботанічному саду щороку приходить чимало людей.